Він лише крихітка, але вже герой, бо зумів прожити аж 7 місяців свого життя. Для Сашка із Запоріжжя це без перебільшення подвиг. Адже йому доводиться щодня боротися з уродженою вадою, коли власна жовч убиває організм. Урятувати малюка може лише пересадження печінки. Родина та її друзі зробили вже все, що могли, але цього замало, тому просять вас допомогти. Ану, давай, 3, 4. Опа-опа-опа-опа-опа. Опа! Він уже не плаче увесь час, як було ще минулого місяця. І для батьків маленького Сашка це вже великий успіх. Значить, нестерпний біль у животику хоча б трохи відпускає дитину. За ці миті спокою свого маляти Катя з Андрієм готові і власне життя віддати. Однак діагноз, який визначили лікарі, жорстокий. Білярна атрезія – це врожденна патологія жилчевиводящих путей в печені. Це значить, що жовч з маленького організму не виходить, отруюючи його. Про біду з Сашком Катя дізналася лише коли синочкові було 2,5 місяці. До того лікарі заспокоювали її, мовляв, це звичайна фізіологічна жовтуха. Але обстеження показали, що часу вже просто немає і слід негайно оперувати. У нас була така патологія, якщо б ми не зробили цю операцію, то він би до 5 місяців не дожив би. Сім'я поїхала до Львова, де вохмадиті вже мають такий досвід. Операція тривала понад 10 годин, а потім було ще 10 днів реанімації. Поліпшення прийшло, але ненадовго. І дитину скерували на обстеження до Варшави. Там лікарі дали надію. Сашко житиме, якщо пересадити печінку. Але часу на відповідь – місяць. Були проведені аналізи, і печінь папи підійшла, і це дуже такий хороший сигнал. Але, к сожалению, в Україні совершенно другой уровень медицини. І у нас проводяться успішні операції тільки для взрослих. У нас нет вообще такого направления, как детская трансплантология. И именно поэтому было принято решение собирать деньги для того, чтобы провести такую операцию за границей, в Польше. Уже есть клиника, уже есть необходимый счет, но счет он космический. Загальна сума – 70 тисяч євро. Поляки, почувши про біду української родини, і самі вже зібрали частину. Чим могли, допомогли і друзі. Залишилося знайти половину суми, але часу – до 1 вересня. Ви теж можете допомогти Сашкові через сайт Української біржі благодійності. Досить лише зайти на її сторінку та натиснути клавішу «Підтримати». Кожна гривня пожертви наблизить малюка до здорового і повноцінного життя. Та, це любиме у нього положення, коли він з папою. Він щасливий, довольний. Щасливий і Андрій, хоча не завжди може бути поруч. Як малий підростає, часто бачить хіба зі світлин. Це тяжело. Слышать перші слова дитина по телефону. Приїжджаю в Запоріжжя, сижу, ну, зарабатываю гроші, пытаюсь как-то. Ну, сюди приїжджаю, ну, Катя допомогти, з Сашкою погуляти. Отак от і живемо. Але батьки вперто вірять, синочка вдасться врятувати. Бо такі приклади вже є. Вони особисто знають таку родину. Улыбається. Що може бути краще, коли дитина тобі улыбається? Ну, то ради чого стоїть жити. Світлана Хрущак, Тарас Оленець, програма «Вікна», СТБ.